Повноваження має намір виставити на продаж підвали багатоповерхівок, які належать вінничанам, яким вони користуються. Під час розгляду цього питання на комісії Шудак Ігор Анатолійович, директор департаменту, вводив обману вінничан, в тому числі вас, шановні колеги депутати, пояснюючи, що якщо співвласники розтворили ОСББ, то їх майно може продаватися міською радою. Відеозапис розгляду цього питання на комісії є на моєму каналі YouTube, його можуть подивитися всі бажаючі. Виконуючи свій депутатський обов'язок і готуючи до сьогоднішнього засідання, я особисто провела зустріч з мешканцями майже усіх цих будинків. Ніхто з них не знав про ваші наміри забрати у них підвали. Вінничани обурені такою зневагою до них і деякі сьогодні вийшли навіть зі стіни Вінницької міської ради. Я звертаю вашу увагу, що згідно рішення Конституційного суду України від 2 березня 2004 року підвали, сараї, кладовки, горища, колясочні передаються безоплатно у спільну власність громадян одночасно з приватизацією ними квартир, багатоквартирних будинків. Підтвердження права власності на допоміжні приміщення не потребує здійснення додаткових дій, зокрема створення ОСББ чи вступу до нього. Тому міська рада не має і, до речі, ніколи не мала жодного права ні оформляти цю власність як свою, ні здавати її в оренду, ні виставляти її тим більше на продаж. Це майно людей, які приватизували свої квартири. Таким чином, доповідач фактично сама має намір і штовхає нас з вами, шановні колеги, чинити злочин, який підпадає під санкції 5 статей Кримінального кодексу України. І відповідна заява про злочин вже подана у правоохоронні органи. До речі, тут у нас присутні керівники поліції, міста і прокуратури. Я сподіваюся, що ваш обов'язок упереджати скоєння злочинів, а не ставати його мовчазними свідками. І, шановні колеги депутати, звертаюся до вас на сам кінець. Усі з вас, хто проголосує за це рішення, фактично стали співучасниками злочину проти вінничан. Тому я закликаю вас не голосувати за це рішення. Не ускладнюйте життя вінничанам, які після цього рішення будуть змушені йти в суд і скасовувати ваше протиправне рішення, що, до речі, вже ставалося у місті Вінниці. Маємо прецеденти. Все? А що, під стіною не хтось є? Юридичний департамент, прокоментуйте. Шановні присутні, Сергій Анатолійович, відповідно до норм чинного законодавства, співвласники житлових будинків, вони мають повне право відповідно до норм чинного законодавства в кожному конкретному випадку вирішувати свої правовідносини як органи місцевого самоврядування. І якщо вони вважають, що їхні будь-які права порушувалися, чи порушували права ОСББ, вони мають право оскаржити питання до суду. Тому в даному випадку, в кожному конкретному випадку, мають ці питання вирішуватись окремо. Окей, я думаю, прокуратура розбирається з цим. Я ставлю на голосування всьому без врахування конфлікту інтересів Ткачука і Ігоря Віталійовича. Голосуємо. 29, рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Питання 71.